Бронювання від мобілізації, чи зможуть отримати відстрочку діячі культури, деякі чоловіки в Україні мають право на отримання відстрочки від мобілізації через бронювання, загальна мобілізація в країні триває від 24 лютого 2022 року. Під час неї призивають військовозобов'язаних чоловіків, однак. Деякі з них можуть бути заброньовані від призову про те, чи можна забронювати діячів культури в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» розповів представник Міністерства культури Ростислав Карандієв. Бронювання для діячів культури Карандієв зазначив, що нерідко трапляються випадки, коли особа насправді докладає серйозних зусиль до посилення обороноздатності країни чи до інших важливих факторів, однак в жодному разі такі чоловіки та жінки не. Можуть бути заброньовані від мобілізації. На сьогодні бронювання військовозобов'язаних реалізується в тих підприємствах і установах, зокрема культурної сфери, які відносяться до категорії стратегічних. У кожній установі культури та інформаційної сфери, яка належить до стратегічного напрямку, ми забезпечили бронювання 50% військовозобов'язаних, повідомив Карандієв. Також він додав, що в цілому культура є дуже важливою для збереження національної ідентичності в Україні. Проте, попри їх внески, особи, що є окремими діячами культури, не можуть отримати бронь, хто може служити за місцем проживання раніше, ми писали про те, що деякі військовослужбовці в Україні можуть проходити військову службу за місцем проживання. Зокрема, згідно з чинними законами, це доступно чоловікам та жінкам. Які самостійно виховують хоча б одну дитину, чоловікам та жінкам, на утриманні яких перебуває щонайменше троє дітей, чоловікам та жінкам з інвалідністю, чоловікам та жінкам, на утриманні яких перебуває неповнолітня дитина з інвалідністю, чоловікам та жінкам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина з інвалідністю першої або другої групи, чоловікам та жінкам, які виховують дитину, що має тяжкі захворювання, чоловікам та жінкам. Які доглядають за особою з інвалідністю. Крім того, такі особи також мають право на відстрочку. Нагадаємо, раніше ми писали про те, які документи військового повинні бути у його родичів. Також ми повідомляли, що чекає на військовослужбовців після закінчення повномасштабної війни.